Я, Кузьмич Микола, учень 9 класу Великоздвірянської гімназії. Вашій увазі пропоную роботу на тему «Селекційно-технологічні особливості вирощування кролів породи каліфорнійський та полтавське срібло в домашніх умовах». Мета дослідження – ефективне виробництво в особистому підсобному господарстві кролятини для власних потреб. Завдання роботи – опрацювати відомості наукової літератури та періодичних видань про різні породи кролів. Вибрати породу для розведення у власному господарстві. Надбання досвіду ведення господарства. Об'єкт дослідження – кролики каліфорнійські. Предмет дослідження – розведення кролів породи каліфорнійські. Практичне значення. На основі проведених досліджень можна рекомендувати породу кролів каліфорнійських для вирощування у домашньому господарстві. Розведення каліфорнійського кролика у власному господарстві. Перед тим, як зайнятися кролівництвом, ми порахували, чи вигідно нам утримувати кроликів. Побудували клітки з матеріалів, які були у власному господарстві. Пропалили всередині паяльною лампою. Кожна клітка має сінник, годівницю для зерносуміш, напувалка для води. Для даху використовували шифер. Щоб розвести дану породу, ми придбали кроленят породи каліфорнійські. Дві самки і одного самця, віком 3 місяці. Через 4 місяці ми мали перші кролики, 15 кроленят. Ще через 2 місяці 16 кроленят. При неправильному догляді кролі хворіють, особливо вразливий до хвороб молодняк під час першого линяння, віком від 1,5 до 3-4 місяців. Найпоширенішими хворобами серед кролів є кокцидіоз. Для профілактики ми пропоюємо солікоксом або байкоксом. Для профілактики і знищення внутрішніх паразитів використовуємо альбендазол. Основні групи кормів для кроликів – зелені, трава злаково-бобова, гічка бурякова, капуста кормова, листя з капусти. Соковиті – картопля варна, морква, буряки, бруква, ріпа. Грубі – сіно, зерно, злаково-бобових олійних. Відходи – висівки, макуха, сіль кухона, крейда. Протягом року ми спарювали кролиць 4 рази. В результаті за рік мали 54 кроленята від перших кролиць, від яких ми залишили 4 ремонтантних самки та придбали 2 самці других ліній. Виходячи з цього, ми рекомендуємо вирощувати у приватних господарствах породу кролів каліфорнійські. В цьому році для порівняння ми спробуємо розвести ще кролів породи полтавське срібло. Дякую за увагу!